Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати історію з істориками. І сьогодні наш підкаст буде про Ольгу Кобилянську. Це та остання карточка, яку я дуже довго шукала в сільпо. Ви бачили ці відеороспаковки, але зараз не про те, а про цю дивовижну жінку. Значить, що ми спершу почнемо із наліпочки? Значить, Ольга Кобилянська – письменниця-феміністка. Це основні тези про неї. Хтось на коні. Ой, лілії мої, хочеться поділитися з вами думками про самоосвіту. Я провчилася всього 4 класи. Ну, ви знаєте, часи були такі, що не дуже хотіли, аби дівчата були освіченими. Мені не сподобалися ці стандарти соціуму, отож я просто ринулася вивчати світ самотужки. Знаєте, на широких просторах і думкам вільно. Я багато читала і малювала, і грала на різних інструментах. Навіть хотіла стати професійною акторкою. Проте в один момент вирішила, що не хочу грати ролі, а хочу створювати для них історії. Тому присвятила себе літературі. Ось така жінка. Отже, тут маємо місце для наліпочки. Цим займаємося. Обожнюю в книжках писати, малювати. А тут ще таке щастя. Ніколи не дозволяла собі таке, але тут можна. Наліпочки. Хоп. Оля Кобилянська. Отже, роки життя 1863-1942. Отже, Ольга Кобилянська прожила 79 років. Приємно познайомитися, любі читачі. Для усіх я Ольга Кобилянська, але в літературних колах – гірська орлиця. Коли дізнаєтеся про мене більше, то знайдете відповідь на питання, чому ж у мене так називали. Народилася я 27 листопада 1863 року в містечку Гура-Гумора на Південній Буковині. Сім'я у мене таки чималенька. Мала я 5 братів і сестричку. Підростаючи, я не могла збагнути, чому лише хлопчикам надавали належну освіту, а дівчата мусили займатися господарством, пізніше дітьми та безперервно стояти на кухні. Я також хотіла навчатися, читати, розвиватися і подорожувати. Я прагнула здобути гідну освіту, якомога більше читати, досліджувати нові місця і творити. Мої молоді літа прийшли в румунсько-німецьких містах. А 1891 року я зібрала валізки й увесь свій потенціал і переїхала жити до Чернівців. А ще уявіть собі, що нашу рідну українську мову мені довелося вивчати з нуля, бо перша мова, якою я розмовляла, була німецька. Коли з'ясовується, друзі. З 80-х років я почала активно вивчати не лише мову, а й культурну спадщину України, бо ж хотілося писати і говорити до українського народу зрозумілим йому словами. Паралельно я плекала ще одну мрію, над якою невпинно працювала, і таки взяла участь у першому русі за права жінок, із такими ж сильними та незалежними, як я. Нас ще називають феміністками. У 1894 році ми з посестрами започаткували товариство руських жінок на Буковині. Виступали за рівність жінок із чоловіками і боролися за право дівчат на гідне життя і навчання. Усе це надихнуло мене на написання таких художніх текстів, як «Людина», «Царівна», «Природа», «Меланхолійний вальс». Я намагалася не лише писати про власні переконання, а й жити за ними, щоб бути щасливою. Скільки себе пам'ятаю, я завжди вчилася, читала та розвивалася. Зокрема, займалася кінним спортом. З раннього дитинства мріяла осідлати коня, але не мала для цього спеціального одягу, що називався «Амазонка». Коли ж мама придбала мені його, то радості моїй не було меж. Також змалечку я почала складати казки та фантастичні оповідання і розповідала їх своїй подрузі Ользі Устиянович, яка любила мої казки більше, ніж ті, що розповідали дорослі. Так цікаво усвідомлювати, що в 5 років я вже мала першу шанувальницю і слухачку. Не оминула мене і любов, справжня і єдина. Моїм обранцем був Осип Маковей. Почалися наші стосунки, звичайно, для ваших часів. Із тривалого листування. Щоправда, у моєму випадку листи були рукописними і надсилалися у конвертах.
Потім ми зробили важливий крок і оселилися разом. Згодом я вирішила запропонувати дещо надто нетипове в той час. Та й зараз, на жаль, якщо бути відвертими. Одружитися. Та це лише пришвидшило наше прощання одне з одним. Власне, дітей у мене не було, та я мала за честь опікуватися своєю племінницею. Донька мого брата Галина Олена була для мене наче рідна донька. Самотності я не відчувала ще через моїх друзів. Одна з них – Леся Українка. Упевнена, ви чули про неї. А якщо ні, то погортайте далі і познайомтеся. Або ж послухайте мої підкасти далі. Ми бачилися з нею лише тричі за життя, але нині наше листування – окремий збірник літературних творів. Також, коли будете в Чернівцях, запрошую до мого дому. Там із мого будинку зробили музей. Я дуже любила деталі, маленькі речі, котрі несуть історію свого власника крізь роки. І вдячна всім, хто зміг уберегти мої надбання. Камінь із могили Тараса Шевченка в Каневі. Мій корсет. До речі, я була досить стрункою, і талія моя мала лише 58 см. Пляшинка з-під фіалкових парфумів, які я так обожнювала. Усі ці речі там, де я їх залишила. Удома. А ще там досі стоїть баночка з морською водою, яку мені надіслала у подарунок подруга, художниця Лея Прункул. Пляшці цій уже понад 100 років. Я все життя так сильно мріяла потрапити на море, що море само приплило до мене. Думала про море, але і гірські краєвиди змушували тріпотіти від захвату. Гори та полонини Буковини – мої натхнення та мої музи. Адже наша земля неймовірно багата. До речі, головним моїм внеском в українську літературу вважають повість «Земля». Якщо ви знаєте біблійну історію про Каїна і Авеля, то вважайте мій текст українською версією цих подій. Якби я мала нагоду з вами зустрітися, то обов'язково запросила б вас у гості на частування. Бо готувати смаколики і пригощати друзів удома я дуже любила. Натомість я поділюся з вами своїм особливим рецептом яблучного пирога. І запам'ятайте, я завжди з вами на зв'язку через свої твори. І, друзі, сьогодні малесенький бонус. Яблучний пиріг від Ольги Кобилянської. Ось рецептик. Значить, для пирога нам потрібно яйця 3 штуки, масло для тіста 120 грам, цукор для тіста 50 грам, борошно 200 грам, сіль дрібка, яблуко 700 грам, масло для начинки 30 грам, цукор для начинки 2 столові ложки, сік лимонний для начинки 2 столові ложки, спеції, кориця, ванільний цукор, мускатний горіх на ваш смак. Пудра цукрова 120 грам, сік лимонний для меренги 1 чайна ложка. Також до вашої уваги QR-код. Можете зісканувати його своїми телефончиками, смартфончиками, айфончиками, в кого що є. Може, хтось ще чимось може там зісканувати, на касі поскануйте, я не знаю, може і спрацює. От. І там ви зможете прочитати більше інформації, отримати про Ольгу Кобилянську. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па!